Всім привіт! Я Міль Алікс і сьогодні покажу, як класно та некалорійно приготувати котлету по-київськи в ПХ-форматі. Виходить смачно і корисно. А ви ж підтримайте відео вподобайкою, канал підпискою і напишіть будь-який коментар. Це важливо для розвитку україномовного контенту на Ютубі. І погнали готувати! Готувати будемо не з філе, а з курячого фаршу, так більше шансів, що начинка не протече. Беремо 550 грам курячого фаршу та розбиваємо одне яйце. Додаємо приблизно по чайній ложці солі та перцю і вимішуємо руками. Випадково не зняв, але це дуже важливо, не лише вимішати, а й гарно відбити фарш, тоді він буде більш щільним. Цієї маси має вистачити на 4 великі котлети. Для начинки я пропоную два варіанти. Перший варіант – це класичне поєднання масла і зелені, кропу та петрушки. Другий варіант поєднання – це зелень і плавлений сир, такий, що подають для канапок – гауда чи чеддер. М'ясо щільно обкладаємо поверх начинки, так, щоб вона не витекла в процесі приготування. Для паніровки нам потрібне борошно, збите яйце та панірувальні сухарі. Я роблю самостійно сухарі із кукурудзяних пластівців без цукру, перебивши їх у блендері. Обвалюємо спершу у борошні, далі у яйці і в кінці щедро присипаємо сухарями. Викладаємо на пергамент і відправляємо при 180 на 30 хвилин у духовку. Такий спосіб приготування в рази корисніший, ніж якщо готувати в олії. Подавайте поки гаряче, особливо смачно з картопельним пюре. Всім смачного! І не забудьте поставити лайк.